дуже рада вас вітати в цей сонячний святковий день. Тут дійсно дуже святковий настрій. Юля Світлична, якщо ви не впізнали, зі святом вас. Навзаєм. Голова облдержадміністрації поруч з нами. І, по-перше, розкажіть, будь ласка, як ви пережили вчорашній день? Тому що для мене вчорашній день більш все ж таки день міста, ніж день прапора. Що відбувалося для вас такого головного вчора? І взагалі, як ви ці два, ну, божевільних дні для харків'ян для вас переживаєте? Ну, по-перше, я хочу поздоровити усіх глядачів, харків'ян і українців із найголовнішим святом нашої держави – Днем Незалежності України. Тому що це найголовніший день для кожної, для будь-якої держави. І кожен з нас є творцем нашої незалежності. І в ці дати співпадає дуже велика кількість свят. День Незалежності, День Державного Прапора, День визволення міста Харкова від нацистських загарбників, 75-та річниця, і День міста Харкова. Так. І я думаю, що це дуже символічно, тому що велика кількість харків'ян утворювали і зміцнювали, і продовжують зміцнювати нашу державу. Волонтери, військові, науковці, промисловці, люди праці, спортсмени роблять це для того, щоб наша держава розвивалася, укріплювалася і була самостійною. Тому я, звичайно, як і усі харків'яни, ці два дні разом зі всією областю вітаємо один одного і робимо все для того, щоб ці святкові дні були спокійними для харків'ян, все в області було безпечно і кожен зміг насолодитися і гарною погодою, і, звичайно, гарним настроєм. Я бачу, що не дуже багато машин. Вчора, коли ми від'їжджали з Києва, водій пожартував, що сьогодні день звільнення Києва, тому що ми дійсно там 3 години стояли у пробках, у заторах і не могли виїхати. Всі звільняли Київ. Що робиться у Харкові? Харків'яни від'їжджають на свята? Чи навпаки, тут є їм що робити? Тому що я знаю, що тут дуже багато чого нового і взагалі місто в класному стані зараз. Останні дні літа, звичайно, кожен хоче і намагається провести їх разом із друзями. І зазвичай усі свята, які ми святкуємо, звичайно, краще, легше і веселіше проводити разом у колі однодумців. Тому, звичайно, усі намагаються провести свій вільний час. Ви бачите, люди спокійно проходять по вулиці. Дійсно, і в області, і в місті Харкові все належним чином так організовано, щоб було забезпечено громадський порядок. Біля 3000 силовиків і Національної гвардії забезпечують цивільну безпеку і громадський порядок. Тому на сьогоднішній день кожен намагається вхопити останнє сонечко і розслабитися перед першим дзвіночком, ну і, звичайно, стартом такої активної роботи. І стартом політичного сезону, звичайно. Тому я не можу вас не запитати, до чого саме ви більш за все готуєтесь. Тому що у вас надто багато роботи, і розуміємо, що надто багато, ну, там, і політичних якихось провокацій. Я буду схрещувати все, що тільки можна, щоб тут все було в моєму рідному місті спокійно. Але все ж таки, по-перше, які головні такі досягнення за роки вашої каденції, ви б назвали, і до чого саме ви зараз всі свої сили направляєте? Робота в Харківській області зосереджена на двох основних питаннях – це безпека і розвиток. З безпекою ми координуємо свою діяльність із правоохоронними органами і забезпечуємо її упродовж всього періоду часу. З 2015 року були тяжкі і важкі часи, але на сьогоднішній день всі правоохоронці під координацією обласної державної адміністрації розробляють програми, здійснюють заходи для того, щоб кожен громадянин себе відчував безпечно. Стосовно розвитку, то ми дійсно, звісно, здійснюємо свої повноваження і зосереджуємося на робочих моментах. Від цього маємо гарні соціально-економічні показники. Але найголовніше, щоб кожен харків'янин, кожен житель Харківської області відчув ці економічні показники на своєму житті і на собі. Тому будемо робити все для того, щоб на підприємства збільшувати заробітну плату, забезпечувати і завантажувати підприємства замовленнями. Ось у вересні ми будемо організовувати великий економічний форум, на який будемо запрошувати делегації, бізнес, велику кількість промисловців, підприємців, і не тільки з нашої країни, а й з міжнародних країн світу, для того, щоб харків'яни, для того, щоб підприємства мали і роботу, і завантажувалися, мали перспективу на майбутнє. І, звичайно, будемо працювати над соціально-економічним розвитком нашої області, адже вона третій рік поспіль займає лідуючі позиції. Так будемо тримати і далі, є над чим працювати. І ще раз хочу, користуючись можливістю, сказати, що кожен громадянин України і кожен мешканець Харківської області сьогодні робить все для того, щоб наша область була стабільною, була розвинутою і рухалася вперед. У нас багато ще роботи, але буде
будемо працювати, продовжуємо працювати. Я бажаю вам наснаги, сил, і я вірю вам, тому що я, знаєте, тільки Юлі можна пожати руку, і ви відчуєте ту силу, якою вона володіє. Я вірю цій жінці, і я знаю точно, що з Харковом буде все в порядку. Я вам бажаю наснаги, удачі зі святом. Ще раз. З днем народження прямий.